нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. От люди фантазують. На вашу думку, що таке «жамевю»? Давайте разом пофантазуємо. Ну, не знаю, какой-то коктейль а-ля. Ну, какой-то особенный кофе. Це щось, мабуть, французького походження. Але... Непогано, а що це означає? Давайте пофантазуємо. А ще раз слово, будь ласка. Жамевю. Навіть немає уявлення. Справа в тому, що ніхто не має, отож давайте пофантазуємо. Я сама його сьогодні вперше почула. З чим у вас асоціюється? Що це може бути? Не знаю, можливо, щось або щось гарне, мені здається. Покажіть мені жамевю. Жамевю? Не можу. Ну, покажіть мені жамевю. Не знаю, може ви. Ну, я вас прошу, ну покажіть мені, от що перше вам хочеться зробити або показати? Покажіть мені жамевю. Це слова. Ну, покажіть. Не можу, як? Як я вам предоставлю? Вас зустрітила, це вже якийсь. Да? Да. Позитив чи негатив? Позитив. З вами. Ой, да, зі мною, так ходімо далі зі мною. І ще таке, запитання, господі, збили з пантелику, що я хотіла зараз. Ой, боже, ми що... А, є думки, що жамевю – це солодке. Ви погоджуєтесь чи ні? Не знаю, не можу вам сказати. Ну, добре. Я не розумію слово жамевю. От, що вам перше спадає на думку? Мені спадає дежавю перше. Наше... Дівчата, от я зараз вас прошу показати мені жамевю. Що це ви зробите? Що вам спадає на думку? Ну, мабуть, може колір. Який? Який? Синій. Покажіть мені жамевю. Ну, ось жамевю. Це жамевю. А чому саме синій колір жамевю? Ну, це вже ви мене прям в кут загнали з таким питанням. А знаєте, що таке жамевю? Іще. Це кенгуру на синій футболці. Без поняття. У вас дуже розумні очі, я знаю, що ми прийдемо до істини. От що перше вам спадає на думку? Жамевю. Ну, те, що то, вроді би, як художественне. Я в этом не специалист. Ну, я не знаю, ну, взять девушку за руку, обнять. Давайте вам підкажу, якщо це одяг, це сукня, спідничка чи діловий костюм? Діловий костюм, мабуть. Діловий костюм? Да. Нарешті ми з'ясували, що жамевю в перекладі з французької – це діловий костюм. А ви боялися. Дякую вам. Коли не можеш вспомнити якогось чоловіка, ти кажеш, що знаєш, так? Так у вас часто буває жамевю? Ні. Що п'ятниці? Без поняття, з подвохом какой-то вопрос. Коли у вас останній раз було жамевю? Я нічого такого не спитала, це сумна справа. Що таке жамевю? Коли у вас останній раз було жамевю? Я не знаю. Я думаю, що це якесь таке ж відчуття, але не відбувалося, але можливо, що можливо зараз відбудеться, передчуття може бути. Є люди там трішки там по типажу схожі, там якісь там стереотипи, і тому, коли я там знайомлюся з новими людьми, то в мене іноді виникає жамевю. Ну, а у вас зараз виникло жамевю? От ви познайомилися з нашою творчою групою. У вас є жамевю чи немає? Ні, ви виділяєтесь серед нас. Ну, я не можу знайти у вас там якісь там поки що якісь характерні риси, щоб виникло жамевю. Навіть якщо не знаєте, не соромтесь, ви в окулярах. Що таке жамевю? Без поняття. Особо ніяких асоціацій ні. Вірш, може, у вас є улюблений? Та ні, ні. Ні, може, книжка є улюблена? Знаєте, у мене просто немає якогось определеного лідера в чомусь. І, ну, в принципі, є, допустим, якісь, які більше симпатизують, але конкретно того, що подобається, більше ні. Здається, що наша розмова зайшла в кут. Дякую. Дякую. Не хвилюйтеся, все добре. У нас просто рубрика «Слово дня». Я бачу ваші розумні очі. На вашу думку, що таке жамевю? Що означає слово жамевю? Жамевю. Вас четверо. Вгадаємо. От з чим у вас асоціюється? Що перше спадає на думку? Жамевю. Яке мистецтво, не? Яке? Танцювальне.
Ну що ж, друзі, нарешті ми дістали цієї істини, і тепер знаємо, що таке жамевю. Це танцювальне мистецтво. І лише у нас, в нашій рубриці, в новому дні, наживо, жамевю. Дивимось. Жамевю з французької ніколи не бачене, стан протилежний дежавю. Раптово наступає відчуття того, що добре знайоме місце або людина зовсім тобі невідомі. Всі знання раптово стираються з пам'яті.